Вітаю всіх шанувальників орхідей, і тема, на яку я сьогодні хочу поговорити, це поливання орхідей Phalaenopsis і все, що потрібно про це знати. Отже, мене звати Станіслав, і ви на каналі Орхідеї вдома. І почнемо з одного із найчастіше задаваємого питання – частота поливу. Тож, я хочу вам сказати, що не існує такої ідеальної частоти поливу, оскільки вона залежить від багатьох факторів. Таких, наприклад, як субстрат. Бо іноді орхідеї посаджені чи в кору, чи просто в керамзит, або дуже часто хто вже не початківець, а з досвідом починає висаджувати свої орхідеї, наприклад, у мох з фагном. Бо мох з фагном отримує вологу трошки довше, ніж інші субстрати. Також є такий фактор, як розмір горщика. Звичайно, у менших горщиках субстрат буде просихати швидше. Також фактор є температура повітря, бо у спекотну погоду, як зараз стоїть більше 30 градусів, орхідея, звісно, буде потребувати частішого поливу. Також дуже такий фактор – це вологість повітря. Тож при низькій вологості субстрат буде швидше висихати, і від цього, звісно, треба буде частіше поливати. Також є такий фактор, як стадія росту. Коли орхідея, яка активно зараз росте або цвіте, то, звісно, вона потребує більше води. І, звісно, пора року. Влітку полив зазвичай частіший, ніж взимку. І якщо взяти мою колекцію, то одне із головних правил, не зважаючи на малечу, яку я тільки витащив із фласки, а що стосовно вже підлітків і дорослих орхідей, то я дотримуюсь такого правила, що субстрат майже повністю просох, але ще не став абсолютно сухим і хрустким. Я думаю, що з часом і досвідом кожен орхолюбитель дійде до цього, а по початку, звісно, початківцям буде трохи важко визначити цей момент. Отже, давайте поговоримо, як же все-таки визначити, що настав час поливу. По-перше, це вага горщика. Підніміть горщик, і сухий горщик буде значно легшим, ніж вологий. З часом, як я вже тільки що зазначив, ви навчитеся це визначати вже на дотик. Також ви можете візуально оглянути корені, і у здорових зволожених фаленопсисів коріння таке яскраво зелене або сріблясто зелене. А отже, коли вони висихають, то стають такими сіруватими або білястими, і це найвірніший показник. Також дехто із глядачів писали, що вони визначають за допомогою палички, наприклад, така як для суші. І вони на кілька сантиметрів заглублюють цю паличку в субстрат, і якщо вона волога, то тоді ще поливати зарано. І ще один такий фактор, на який я звертаю завжди увагу, це конденсат на стінках прозорого горщика. Якщо на стінках такого горщика є конденсат, то всередині ще є волога. І звісно, я ці всі фактори збираю докупи і тоді лише визначаю, чи пора, чи ні. І якщо взяти так, скажімо, загальні рекомендації, то влітку період активного росту ми приблизно поливаємо раз на 7-10 днів. А ось узимку, та ще якщо немає у вас підсвітки, то не 10-14 днів, а всі буває і 15-20 днів. Отже, після того, як ми визначили, що потрібно поливати, наступний крок, який буде цікавити усіх, особливо початківців, це спосіб поливу. І спосіб, як ви, мабуть, вже розумієте, також не один. Їх безліч.
Я зупинюся, мабуть, на 3 найпоширеніших, а ви вже, хто захоче, напишіть у коментарях, які ще ви застосовуєте на своїх орхідеях. Отже, перший і один із самих найкращих, можна сказати, і найпопулярніших способів це занурення. Треба взяти горщик із орхідеєю і поставити його у глибоку ємкість. Далі беремо теплу воду десь на 3-4, а то і 5 градусів вище, ніж кімнатна температура, і починаємо заливати фільтровану, дощову або добре відстояну воду без хлору до рівня приблизно на 2/3 від висоти горщика. Але якщо ця орхідея ще не розбиралася вами, не пересаджувалася і там, ймовірно, є торфяний стаканчик, то цей полив я, наприклад, роблю приблизно на 2-3 пальця по висоті цього горщика. І ось так от ми залишаємо орхідею зануреною приблизно на 15-30 хвилин. І за цей час, наприклад, ось в нашому випадку кора набере в себе дуже достатньо вологи, щоб орхідея себе там 7-10 днів добре почувала. І останній шаг цього процесу ми виймаємо горщик і даємо стекти всій зайвій воді. Це дуже важливо, бо вода не повинна залишатися у піддоні, інакше коріння може загнити. Отож, перевага цього способу це те, що рівномірно зволожується субстрат і коріння максимально насичується водою. Другий спосіб, яким я дуже часто користуюся, це полив через піддон. Його ще називають капілярним поливом. Це дійсно один із таких особливих способів. Тож, давайте я розповім, як це працює. По-перше, використовувати цей спосіб можна тільки на тих орхідеях, у яких дуже достатньо багато коріння вже дійшло до низу горщика. Отже, горщик з орхідеєю, обов'язково, як ви розумієте, там повинні бути дренажні отвори. Ставиться у якесь зовнішнє кашпо або піддон, куди наливається вода на висоту 1-2 см. І субстрати корені, що знаходяться знизу, поступово вбирають воду за принципом капілярності. Отже, плюси такого методу – це зручність. Особливо, якщо у вас багато орхідей. Також рівномірно йде зволоження, бо вода поступово піднімається вгору, що може сприяти більш рівномірному зволоженню субстрата. Також зменшення ризику перелива, бо рослина вбирає стільки води, скільки їй потрібно, і зайва вода залишається в піддоні. І також можна сказати про підвищення вологості навколо рослини при такому способі поливу, бо вода, що випаровується з піддону, створює більш вологий мікроклімат, що корисно для орхідей. Також у цього способу є і мінуси. Отже, перший – це ризик загнивання коренів. Це основний ризик. Якщо вода залишилася у піддоні занадто довго і коріння постійно перебувають у воді або надмірно вологому субстраті, це може призвести до загнивання коренів. Особливо це небезпечно саме для фаленопсисів, які не люблять постійно мокрих коренів. Також є ризик поширення хвороб. Якщо у вас кілька орхідей стоять в одному піддоні із водою, і одна з них захворіла грибковою або бактеріальним захворюванням, то хвороба може легко поширитися на інші рослини через воду. Тож робіть такі ось, як у мене, піддончики окремо.
Також при такому поливі повинен бути правильний субстрат, бо цей метод буде краще працювати з субстратом, який добре пропускає повітря і не отримує занадто багато вологи. Отже, якщо субстрат занадто щільний або вологоємний, як, наприклад, сфагном, це підвищує ризик загнивання. Також при цьому методі необхідно контролювати, бо незважаючи на зручність, все одно потрібно контролювати рівень води і час, протягом якого вода стоїть у піддоні. Бо є такі орхідеї, яким я наливаю цей сантиметр, 2 см води, і я знаю, що вона його випиває, але деякі орхідеї вважаю, що доцільно 20-30 хвилин і цю воду треба злити. Отже, якщо ви використовуєте цей метод, то будьте дуже уважні до стану своїх орхідей. А ось третій по популярності у мене спосіб поливу – це поливання з лійки, або із груші, або із пульверизатора, коли він не розпилює, а б'є струйкою. Тож, цей метод підходить, якщо ви впевнені, що можете рівномірно зволожити весь субстрат. Тож, як поливати? Обережно поливайте субстрат по колу з лійки теплою водою, доки вода не почне витікати з дренажних отворів. Десь приблизно 10-15 хвилин зачекайте і повторіть полив, щоб субстрат добре наситився. І потім, як ви бачите, що у піддоні вода ще зібралася, візьміть, злийте цю воду і процес закінчень. Отже, переваги цього способу – це простота, а із недоліків, можна сказати, що не завжди цей спосіб забезпечує повне і рівномірне зволоження субстрату, особливо, якщо він сильно пересох. Отже, про фактори частоти поливу і способу поливу ми з вами поговорили. І якщо ви будете робити все правильно, то до третього фактору ви ніколи доходити не будете. Це, я вважаю, надмірне, але недостатність поливу. Тож я, коли тільки робив перші кроки у утримування орхідей, то я користувався таким правилом, що краще не долити, ніж перелити. Бо фаленопсиси можуть переносити невелику посуху, але дуже чутливі до застою води. Тож регулярно оглядайте свої орхідеї, і вони самі будуть вам підказувати, коли ж настав час поливу. Ну, а я на сьогодні буду завершувати. Сподіваюся, що відео було корисним, особливо для початківців. Звісно, хто не підписався на канал, запрошую до підписки. Звісно, сподіваюся, що ви мені за мою роботу поставите кучу лайків і зайдете на канал Орхідеї знову. Тож, на все добре. До побачення.